Ви ще не встигли допройти всі найцікавіші забавки вересня, а у двері вже стукає жовтень, готовий потішити чималою кількістю свіженьких релізів. Однак, з метою вберегти вашу голову і гаманець від зливи новинок, ми розповімо лише про найбільш варті уваги проекти. 6 жовтня майстри з Platinum Games, котрі знаються на соковитих бойовиках, подарують спраглим фанатам нову гру про трансформерів. Transformers Devastation може похизуватися не лише над звуковим екшеном, а й напрочуть вдалу стилізацію під класичні мультики. Жодного вам технопорна від Майкла Бея. Кібори та обманоїди постануть у своїй первостанній красі. А битися будуть так, що ж земля задвихтить! Наші очікування! Теплі спогади для глядачів ICTV. Того ж дня відбудеться інша вагома подія. Після 3 років ув'язнення у дочасному доступі на волю випустять стратегію Prison Architect. Творці Аплінку, Девкону і Дарвіні неодноразово доводили, що здатні робити цікаві ігри за мінімальних ресурсів. І тюремний архітектор не виняток. Побудуйте власний Алькатрас, зміцніть його, наповніть зеками і скуштуйте своєрідний побут тюремного наглядача. І пильнуйте, щоб в'язням комфортно жилося, інакше не уникнути бунту. Наші очікування – наочна ілюстрація того, що ваше життя не найгірше у світі. Ремісники з Telltale не позакінчували ще «Гри престолів» і «Борказок», однак уже беруться починати новий серіал. Обіцянки все ті ж – розгалужена історія, бо треба робити вибір кожні кілька хвилин. Плавали, знаємо, і вже ніяк не віримо. Але цього разу нас і коміксової стилістики позбавлять. Боже, новий серіал під назвою «Minecraft Story Mode» виглядатиме відповідно. Лячно навіть перевіряти, що то буде за штука. Втім, хто зна, може розробники ще не розівчилися дивувати. Наші очікування – ігросеріал від Telltale у кубі. 13 жовтня на голову відьмака Геральда звалиться чергова купа пригод під назвою «Кам'яні серця». Перше з 2 запланованих доповнень хоч і не відкриє нам нових земель, проте збагатить гру новими ворогами, босами, спорядженням, рунічними чарами, яскравими персонажами і хитромудрими квестами. Втім, найбільше прихильники радіють можливості зустріти, а також відпорати давно знайому Шані. От тільки шкода, що кам'яні серця ніяким чином не будуть пов'язані з основною грою. Наші очікування, що станеться в доповненні, то залишиться в доповненні. Ми рідко згадуємо про епізоди вже відомих ігросеріалів, однак Life is Strange заслуговує такої уваги. Ця гра упевнено витягнула жанр із болота, куди його загнала Telltale. Фантастична детективна підліткова драма, на подив багатьох, містила чесні наслідки рішень гравця. Чудове художнє оформлення та живих, хоч і стереотипних персонажів. І нарешті 20 жовтня вийде заключна серія, котра дасть відповідь на всі запитання та покладе край історії дівчинки, котра вміла повертати час. А якщо ми доживемо до 2-го сезону, то там буде вже геть інша історія. Наші очікування. Пардон за тавтологію, але найочікуваніша фінальна серія року. Sword Coast Legends мала вийти наприкінці вересня. Однак у розробників щось не склалося. І от після місячного допрацювання ця ролівка для некрофілів вийде у світ 20 жовтня. Від основної кампанії нічого захмарного чекати не слід. Це ж бо стандартна D&D з класичною фентезійною партією. Але от режим ігромайстера, котрий дозволить власноруч розкладати перешкоди на шляху іншого гравця, неабияк інтригує. Можливо, так вдасться вдихнути хоча б краплинку життя у систему, золота доба якої вже давно лишилася позаду. Наші очікування – некрофілія з дрібкою інновацій. Орден Асасинів продовжує поставати перед нами у різні епохи та різних містах. І нарешті дійшла черга помандрувати до вікторіанського Лондона, котрий у ті часи був повноправною столицею світу. Отримавши у своє розпорядження одразу 2 персонажів – Джейкоба та Іві, нам доведеться зміцнювати вплив у лондонському підпіллі та вколошкати не одну тамплієрську паскуду. Розробники обіцяють всіляко уникнути минулорічної ганьби Юніті. Проте словам гравці уже давно не вірять. Виходить Синдикат 23 жовтня для консолей, а ще через місяць завітає на ПК. Наші очікування. Асасини готові піти по-англійськи.
Хоча студія Банджі давно вже не біля керма Гейло, справа їхня процвітає, а майстер Чіф усе так само захищає світ. Утім, цього разу нам обіцяють струснути звичний устрій. Славнозвісний спартанець виявиться не таким уже й героєм, і тепер порятунок людства буде в інших руках. Видовищна кампанія, сюжетний кооператив на чотирьох і традиційно драйвовий мультиплеєр. Гейло укотре дає саме ті смаколики, на які чекають фанати. Наші очікування. Нехай земля майстрові Чіфу буде пухом. Ось і всі найпомітніші новинки жовтня. Якраз достатньо, щоб дочекатися листопада, коли видавці дадуть залп з усіх гармат і закидають нас найгучнішими хітами року. І все одно, граєте ви на геймпаді чи клавіатурі, обрали ви нові пригоди Геральда чи майстра Чіфа, стаєте супроти фентезійних почвар чи величезних роботів, не забувайте. Окрім великих релізів, завжди трапляється приємна дрібнота, котру не соромно згадати в коментарях.